У прокуратурі підозрюють, хто винний у страшній пожежі, яка сталася 29 травня у будинку для літніх осіб на Київщині і забрала життя 18 людей. Досудове розслідування вже завершили. Власнику будинку для літніх осіб оголошено про підозру за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Підозрюваному загрожує покарання, позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Звісно, опіка над літніми чи безпомічними людьми – справа благородна. Державних геріатричних пансіонатів бракує, персоналу там платять копійки. Приватний будинок у селі Літочки офіційно не діяв як соціальний об'єкт. З мешканцями укладали договори на їх утримання і догляд. Ціну визначили 6 тисяч гривень на місяць, а про безпеку не подбали. У прокуратурі пояснюють, у будинку спалахнув телевізор. Внаслідок злочинної самовпевненості і недотримання правил пожежної безпеки 40-річним підозрюваним. 5 місяців тому, коли про пожежу з трагічними наслідками говорила вся Україна, у Кабміні навіть доручили владі Київської області взяти під контроль ситуацію і ретельно перевірити всі місця, де мешкають соціально незахищені верстви населення. Існує величезна кількість різноманітних подібного типу будинків, де проживають не тільки пенсіонери, а проживають водії маршрутних таксі, будівельники, приватні садочки дитячі. Утім, про результати конкретних перевірок у відомствах не звітували.